Будь ласка, оці от 37 тисяч, яким вже здійснено перерахунок, на безпосередньо опалювальний сезон їм треба щось подавати, чи їм автоматично вже? Ні, якщо житлова субсидія призначена на неопалювальний сезон, незалежно від розміру житлової субсидії, або копійка і більше, або 0 гривень, ну не вийшло, платежі малі, субсидія влітку 0. Їм не потрібно подавати заяву. Це буде автоматичний перерахунок. Я вам скажу, зараз значно більше отримувачів, бо я казала, що не потрапили внутрішньо переміщені особи, вже більша кількість отримувачів, ніж 37 тисяч. Це було у травні. Зараз їх майже 40-45 тисяч. А ті, хто не потрапив, вони до жовтня можуть подати документи? Так. Якщо вони ще не звертались до нас, до пенсійного фонду або для на фронт, офіс, СНАПи, і бажають отримати допомогу, вони можуть подати. Буде також розрахована на частину неопалювального сезону, навіть якщо буде 0, все одно це добре. А далі автоматичний перерахунок на опалювальний сезон. І щоб не скупчуватися, щоб не біжати у жовтні, листопаді, бо вартість значно може зрости комунальних платежів. Я казав, 60% питома вага опалення. Якщо воно буде, все буде добре, то це буде для трикімнатної квартири 3-3,5 тисячі гривень. Ви розумієте, так? Якщо бабуся одна проживає з мінімальною пенсією, це дуже гарна субсидія, вони більше там 2 тисяч гривень щомісяця отримують в опалювальний сезон. Зараз це 410 гривень, це середня субсидія. Вона невелика, але це теж також коштує.